французькі джазові музиканти є постійними гостями нашого міста. Згадаємо їхні виступи на фестивалі «Чернігів Джаз Опен» або «На зеленій сцені». У вересні чернігівці відкрили для себе новий квартет із Парижа. У його складі відомі акордеоністи Домі Еморін та Марсель Лофлер, контрабасист Жиль Кокварт, а також син Марселя, гітарист Седрік Лофлер. Першими їх почули студенти музичного училища. Домініка та Марсель завітали до них з майстер-класом, який завершився міні-концертом. Я вже була в Україні і не пам'ятаю саме у яких містах, але у вас я не вперше. А я вперше, і мені дуже подобається. Для мене бути тут – це велика насолода. З дитинства музика для Марселя Лофлера стала частинкою його життя. Сліпий циганський хлопчик годинами слухав великих джазових акордеоністів. Проводив безсонні ночі, намагаючись їх копіювати. Захоплювався бібопом, джазовими стандартами, танго, французьким шансоном. Така відкритість змусила музиканта поринути за межі циганського джазу. Thank you.
здібність адаптуватися до різних жанрів дозволяє Марселю Лофлеру багато імпровізувати. Він це робить майстерно, з ритмічною витонченістю. Лофлер зіграв з усіма циганськими музикантами свого покоління і зробив багато записів в студіях. Морін французька преса називає королевою мюзет, старого жанру, який є синонімом Парижа. Її талант відкрив Моріс Ларканж. Надію знаного акордеоніста дівчина підтвердила кубками та золотими медалями. У 15 років Домі стала володаркою Кубка світу, виграла 24 премії на міжнародних конкурсах. Пізніше проявила себе у рок-музиці та джазі. Для мене джаз став чимось новим, бо зазвичай я граю класичну музику, а Марсель дуже гарно імпровізує. Нам було цікаво поєднати різні стилі, і ось що з цього вийшло. Дуети акордеоністів не поодинокі в світі музики, а коли вони складають основу джаз-квартету, це викликає зовсім інше відчуття у слухачів. Thank you.
Дебютний альбом Домі Еморін та Марселя Лофлера 2016 року став приємним відкриттям як для шанувальників джазу, так і для шанувальників акордеону. На диску записані обробки творів Мішеля Петручіані, Марселя Азоля, Гуса Візура, Біла Еванса та інших відомих композиторів у стилі джаз-мануш. Це сталося якось випадково, хоча разом граємо давно. Знайомі дуже давно, протягом 10 років грали разом. Я слухаю музику Домі, саме тому вирішили спільно записати альбом. У цьому нам допомогли мій син Седрік та басист нашого квартету. Диск вийшов у Франції. В Україні, скоріше за все, його немає, на жаль. Групою підтримки для французів на концерті у залі міського палацу культури був чернігівський джаз-бенд «Бісквіт». Теплий прийом глядачі влаштували землякам і гостям. Презентував чернігівцям концертну версію альбому «Домі та Марселя», а також нові композиції Лофлера, які увійдуть до дебютного альбому квартету. Акордеоністи високого рівня із великим творчим багажем просто вражали своїм музичним мисленням та виконанням. Намагаємось своєю музикою донести радість слухачам. Існує певного рівня любов між музикантом і слухачем. Хочемо, щоб нашу любов відчула українська публіка. Квартет Домі Еморін та Марселя Лофлера під час гастролей в Україні також виступив на фестивалі «Гогольфест» у Києві.
Thank you.